Сильні зливи затопили Венецію. Нині там найбільша за півстоліття повінь. Через затяжні дощі рівень води у Венеційській лагуні піднявся майже до 2 метрів. Двоє людей загинули. Деякі туристичні принади довелося закрити. Місто вже підрахувало збитки – це сотні мільйонів євро. Влада Венеції звернулася до уряду країни з проханням оголосити в регіоні надзвичайний стан.